Бойовики не випускають людей із підконтрольної їм території на блокпості між населеними пунктами Гнутове та Октябрь і не дозволяють проїжджати до них. Це сектор Маріуполь. Прикордонники перенаправляють людей на інші пропускні пункти. Водночас українські військові кажуть, що такі провокації можуть бути дуже небезпечними. Уже були випадки, коли бойовики спеціально затримували людей поблизу лінії розмежування і влаштовували обстріли, у яких звинувачували згодом Збройні сили України. Зазвичай тут щодня проходять зо 3 тисячі людей і проїжджають сотні автівок, але сьогодні пропускний пункт в'їзду-виїзду Гнутове зачинений, усе через провокації бойовиків. В окупованому селі Октябрь терористи одранку розвернули кілька автівок, з якої причини не пустили людей додому. Не пояснили, лише сепаратистські сайти написали «по той бік». Бойовики починають евакуацію місцевих людей, начебто через можливі обстріли української армії. Натомість стріляти почали самі. Щойно ми приїхали на місце, почули, як з того боку гатять із важкої артилерії. Он, послухайте, як гепає. Українські прикордонники кажуть, до роботи готові сьогодні на робочому місці всі у повному складі. Але через несподівану позицію бойовиків теж тимчасово припинили пропуск людей і автівок. Ми працюємо в штатному режимі, в нас ніяких змін немає. Якщо та сторона буде пропускати, будь ласка, ми далі будемо працювати. Люди, яким треба на окуповану територію, час від часу приїздять, бідкаються і розвертаються. Поки ж, бо жодної інформації, коли запрацює переїзд, немає. Ну, до дочері приїжджав. Дочь, син, день рождения у сина був. Приїхав, от тепер не уїду. Ну і що тепер робити? На тепер працює лише КПВВ Новотроїцька. Прикордонники кажуть, люди переважно їдуть з окупованих районів. Очевидно, на початку місяця всі поспішають за соцвиплатами і харчами. З Донеччини Ганна Бокалер, Сітюк, Олег Усенко, Спецкор 2+2.